Максим, все ваши условия не были выполнены, но вы при этом сдались. Почему? Будьте справедливы, и тогда сможете себя повернуть. Какие были мотивы, пане Максим? Все выполнено в моих умовах. Ви їх читали, надіюсь. Умови читали, а мотив який був? Чому саме такий вчинок? Мотив, все воно взаємопов'язане. У вас умови до влади, до чого були люди невинні, які там були у цьому? Ваші условия не були виконані, чому ви здались? Умова була виконана однією тільки людиною, Зеленським. Он удалив відеообращення, яке ви попросили його записати. Вас це оскорбило? Я думаю, что его успели посмотреть многие, и многие успели скачать, поэтому это не проблема. А скажите, что самое в этом фильме вас так цікаво? Чому саме цей фильм вы хотели, чтобы подивилися? А вы кожен подивіться цей фильм, и кожен хай сам зрозуміє. Ну, в кожного своя голова, правильно? Вы общались 15 минут с президентом, о чем говорили помимо? Про моє общение з президентом я скажу на окончательном суде. О чем он говорил и о чем я ему говорил. Что он вам обещал? Я уже сказал по этому поводу. Ваши соседи говорят, что вы бьете свою жену. Прокомментируйте это, пожалуйста. А еще пишут, что я лежал в дурке. Еще много чего говорят и пишут. Максим, а вы не бьете? Потом время расставит все на свои места, и вы посмотрите, где правда, а где ложь. Многие считают, что ваша сдача была постановой, что это было все неправда. Как вы можете это прокомментировать? Я не знаю, что вы называете постановой. Ну, как вы выходили, как подъехал БТР, то есть вот как это все можно описать? Почему так, как вы думаете, все происходит? Я сдался сам. То есть никакого не было штурма, вы видите. То есть я сдался сам и выпустил. Почему вы сдались? Максим, а звідки у вас зброя? Скажіть, от звідки зброя? Вас вона десь зберігала, чи ви десь попули прибрали? Це не суттєве питання, для чого вам, звідки в мене зброя. А чому саме автобус, чому саме захоплення людей? Поясніть, будь ласка, я просто хочу зрозуміти мотив, чому саме автобус захоплення. Тому що це є дієвий метод. Тому що основний терорист – це держава, тобто государство, тобто система. Це основний терорист. І вона розуміє тільки силу. Навіть є книжка така – сила, є справа. Максима, чого ви хочете загалом? Далі. Далі я хочу, щоб ви просто подивилися в себе. А під час подачі води ви стріляли у поліцейського. Навіщо ви стріляли? Я в поліцейського не стріляв. Це неправда. А ну просто по відео здається, що нібито тут. Там куля вилетіла з автобуса. Коли воду передавали? Так, то що я стріляв, це правда. Ласочка, давайте їдіть, пропустимо головою ще сюди засідання. Будь ласочка, їдіть. Ви довольні результатом в цілому? От, знаходясь зараз в камері. Время покаже. Ну ви розуміли, що будуть такі наслідки, що вас арештують, що ви будете сидіти, не знаю? Я взагалі був готовий померти вчора, нічого страшного, тобто позавчора. А чому? Ви кажете, що потрібно вірити в себе, а самі кажете про самогубство. Ну, це моє мова про мене. А чому ви тоді здались, якщо ви були готові вмирати? Яка основна мета ваших дій була? Що ви хотіли? Щоб ви перестали обманювати себе. Щоб ми всі перестали обманювати себе. І коли я говорю «ми», я маю на увазі і себе теж. А що значить обманювати себе? В чому? Послухайте, давайте вже з цим.
Кожен хай думає над цим сам окремо. Ви розуміли, що можуть загинути люди, які перебували в автобусі? Я старався, щоб цього не відбулося. Уточните еще раз, куда вы стреляли, когда пуля пролетела рядом с головой полицейского? Да, куда воду передавали? Вы хотели сделать выстрел или это случайно получилось? Я стрелял специально над головой. Потому что 10 часов, 10 часов, 9 вернее, с чем-то, никто не собирался выполнять ни одного требования. Я рассчитывал, что хотя бы кто-нибудь из перечисленных, там 24 человека, хотя бы тот же Шевчук, например, который такой он красивый весь из себя, то есть владыки всех церков, хоть кто-нибудь из них первый сделает заявление. То, что я просил, а на следующий день ему можно было просто написать, да, я это сделал ради того, чтобы спасти людей. И убрать запись. Все очень просто. Но никто не шевельнул пальцем за это время. Единственный только Зеленский в конце вот это позвонил, мы с ним поговорили по телефону, после этого я выпустил людей. Так, а почему вы сдались, если никто не шевельнул пальцем? Ты хотел, чтобы я застрелился? Я спрашиваю, чего вы хотели? Чего хотел, там да. Все написано. День антисистемы, что это для вас? Чому вы закликали всех святкувати День антисистемы? День антисистемы, это день, когда ты ничего не боишься, веришь в себя. І стараєшся себе полюбити. А не віриш всім тим, хто представляє систему. І ті перечислені там люди, це стовпи системи, розумієте? Пане Максиме, стовпи системи. У мене конкретно немає до них, до кожного. Там є нові люди серед перечислених. Мова йде про саме про пости, які вони займають, і про повноваження. Якщо взяти там чи начальника СБУ, там, чи прокуратури, чи кого, вони прийшли, напевно, що недавно. Не напевно, що, а точно недавно прийшли, тобто з новою владою. Але повноваження залишилися ті самі. І злодіяння вони роблять ті самі. Пане Максима, що сталося з директором школи, от який троїв собак ваш? Ще раз. Що сталося з двірником школи, який труїв ваших собак? Ну, безпритульних собак я всіх рахував своїми собаками, тому що я їм довгий час займався. А двірник? Але це моє. Я його не закупав, чесно. Я не знаю, де він пропав. Як довго ви готувалися до зелі до цих дій? Коли у вас виникла така думка почати оце все? Ну, в готелі, можливо, готували вже. Це був план, це було, ну, ви все продумали, чи це було спонтанно? Розкажіть про це. І чому саме? Ні, це не було спонтанно. Скільки часу зайняла підготовка? Я не можу точно вам назвати дату, скільки. Приблизно. Я з вами зараз розмовляю відверто, то що я, то що мені зразу не виходить відповісти, значить, я видумувати не буду. Вас хтось надихав? Спільники у вас були? У Харкові затримали людей? Спільників у мене немає. Кому ви відправляли посилку? От у Харкові там затримали теж підозрюваного одного чоловіка. У Харкові кажуть, є ваш спільник. Немає у мене спільників, це все видумки спецслужб. У вас є на когось образа? От власне на такі дії вчиняють люди, які ображені на когось, на щось. У вас за щось на когось образа є? Ви говорите про людину конкретно? Ну, про конкретну людину, наприклад. Ні, а на кого? На що ти живеш? На неправду. Як ви вважаєте, ви отримали желаемый результат? Ви питали, що таке антисистема, це день правди. Це день, коли ви не обманюєте самі себе, в першу чергу. Тому що ми кожен день обманюємо інших. І це, ну, норма, в принципі. Я обманюю. Я ж не кращий, чим ви. Я ж не кажу, що я кращий, чи я святий. Розумієте? Я наоборот, плохой. Я ж Максим плохой. А чому такий псевдонім? Я спеціально його взяв, тому що, щоб потім мені не тикали, що ви кращий. Розумієте? Чому я Максим плохой?
Тобто я погана людина, гірша за вас. Але день антисистеми – це день, коли ви самі себе не обманюєте і кажете як мінімум собі правду, не кажучи про інше. Ви жалієте про свій вчинок? Ні, я ні про що не жалію. Результат желаемый получили? Час покажу. А чому саме Луцьк? Чому ви вибрали це місце? Ви ж проживаєте в іншому місті. Чому ви вирішили там це зробити? Поки що не знаю, як вам відповісти. Не буду відповідати. А про вибухівку ви вибрали закладена? Це ви все вигадали, правильно? Це я блефував. Прошу всіх стати. А чому ви блефували по поводу ранення заложників? Thank you.